Окупанти обстріляли цивільні будівлі селища Північне. З околиць окупованої Горлівки били з російського протитанкового ракетного комплексу «Фагот», про що свідчить маркування на залишках боєприпасів. Перша ракета влучила в гаражний кооператив, друга – в житловий будинок. Постраждалих немає, але майно зазнало значних ушкоджень, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Окупанти відкривали вогонь вздовж всієї лінії фронту з мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру. На це дістали відповідь вогнем від українських захисників. А за даними розвідки, ворог облаштовує приховані позиції та завозить на окуповану територію нове озброєння. Минулого тижня через неконтрольовані ділянки державного кордону України на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях з території Російської Федерації завезено нові партії озброєння та боєприпасів російського виробництва. Зокрема, великокаліберні снайперські гвинтівки та понад 1500 тонн пально-мастильних матеріалів. Водночас окупанти розгорнули масштабні інженерні роботи. Агресор збільшує кількість траншей та ходів сполучень у житлових районах на території діючих промислових об'єктів, що наближені до лінії зіткнення. У такий спосіб противник створює умови для прихованого застосування снайперів та мінометних розрахунків.